Я хочу повернутися. Ви напевно не зрозуміли вже я вже вам як політик, це розшифрую. Чому знов спочатку додавалися міністерства? Так тепер розділяються. Ви думаєте, що йолопи зрозуміли, що вони зробили помилку? Та помиляєтеся, їм просто посад не вистачає. Дивіться, які йдуть голосування зараз. Партії, зараз партії Слуга народу подробилися на групи, і кожна група вимагає собі посади. Для того тільки зараз вони і дроблять ці міністерства, для того і вводяться посади прем'єр е, віце-прем'єрів. І насправді розділити міністерство це як мінімум потратити вісім місяців. Тепер, що стосується наших патріотичних настроїв, наших галачан і так далі, маю право це сказати. Тому я фактично живу вже майже шість років, раз на два тижні, напевне, приїжджаю до сім'ї поза межами Львова. Це Майдан, це війна, це парламент, це знов війна, це знов парламент. І я от дивлюся, як змінився мій рідний Львів. Люди добрі, що з ним сталося? Я заходжу в магазин, сидить російськомовна пані і починає мені рахувати це все. Я роблю зауваження. І наша львівська, літня, гречна пані починає мені вичитувати, що я затримую чергу. Кругом російська мова. Ми когось хочемо схаменути. На округах вибирають слуг народу. Де? На другому бачині. Вибирають е, на цьому е, в Червонограді. Я хочу привести приклад свого товариша і по житті вже зараз і по комітеті, головка, де на Кременчуччині, в Кременчуці, в Кременчуці ось тут на Тернопільщині, в патріотичному місті і окрузі вибирають слугу народу. Я згадую своє парламентське життя, коли ми хотіли запровадити візи, і вже був підготовлений законопроект про візовий режим з Росією. Знаєте, хто саме більше кричав в пробі? Івано-Франківщина! Тому що вони там працюють. Да не потрібно нам Україну об'єднювати. Її не потрібно роз'єднювати. роз'єднують її політики, а не прості громадяни. Неважливо на якій мові вони говорять. Тепер, що стосується поваги зі наші на міжнародній арені, знаєте, кого на сьогоднішній день поважають? Поважають наше військо. я гордий був, коли я зустрічався генсеком НАТО Єнсом Столтербергом і подарував йому прапор свого батальйону, батальйону генерала Кульчицького, ми спільно, який ми спільно спокійним генералом формувало. Він з таким трепетом взяв цей прапор, він каже, я чув про нього. Я просто з ну, захопленням дивлюся на ваше військо, як воно відбудовуються. От це те, це те власне, що. Ну, що, напевне, зараз маєш одна основне, що напевне має зараз повагу у світі, чи наше військо і наша армія. І тут ми дивувалися, а за що ж нам Бог послав такі випробування? Ви знаєте, може, досить жорстко буде сказано, а це, мабуть, головне, за те, головне, що ми отримали, рази дезертира, що ми отримали незалежність без крові. Ми її не відчули. Це за те. Що ми готові зараз по тебе, по АТБ супермаркетам, стояти за шмат гнилої ковбаси, бо вона на 20 копійок дешевше, ніж в рукавичці, де не продаються російські товари, а АТБ кишить. І ця мережа в 2014 році не продавала нам в Дебальцево хліба, нам, військовослужбовцям Збройних сил України і Національної гвардії. Це, мабуть, за те, що ми забуваємо про свою культуру, про свій етнос. Про своїх батьків, про свої традиції, про свою церкву. От, мабуть, за те ми зараз маємо тих 73% і цей стан країни, який зараз є.